Що таке стрес і навіщо він потрібен? Впізнаєш? Це типовий початок робочого дня звичайного українця. Навала завдань і задач, здається, немає кінця. На кого вчитися? Як до 30 зібрати гроші на квартиру? І ще мільйон побутових дрібниць. Погодувати кота і себе, зробити різні закупки. Голова йде обертом, а частину обов'язків хочеться віддати коту. Уся ця круговерть викликає стрес. Як сказав засновник вчення про стрес Ганс Сельє, все, що вимагають від нас інші люди, і все, що ми самі від себе вимагаємо, викликає стрес. Насправді, короткий стрес може бути корисним. У перші хвилини він мобілізує, і ми швидко знаходимо способи, як вирішити завдання. До того ж, саме стрес дає нам енергію, щоб швидко діяти. Наприклад, їхати за кермом багато годин, не відчуваючи втоми, рятуючись від загрози. Або ж волонтерити, не покладаючи рук. Захищати зі зброєю чи навіть голими руками свою землю, не відчуваючи страху. Тіло та розум якийсь час не відчувають втоми і болю. Людина стає зосередженою. Але війна ставить перед нами багато завдань, які неможливо вирішити швидко і зараз. Коли я зможу повернутися додому? Що чекає на мою країну після війни? Чи зможу я повернутися до повноцінного життя? Намагаючись зазирнути в майбутнє, людина постійно відчуває тривогу. Сили, які з'являються на початку стресу, вичерпуються. Тиск на психіку посилюється, бо людина зовсім не розуміє, що і як буде далі. У такій ситуації майбутнє може здаватися темним і непевним, а мозок буде підкидати найгірші варіанти розвитку подій. В такому стані неможливо нормально жити. Але для вас є добрі новини. Усі проблеми можна подолати, якщо уважно ставитися до своїх внутрішніх відчуттів та психологічного стану. Ми допоможемо вам зберегти себе у цей нелегкий час. Як ми реагуємо на виклики та стрес? Усе у цьому світі вміє пристосовуватися до труднощів та долати їх. Трава хилиться від сильного вітру. Кактуси ростуть там, де немає води, а дерева на зиму скидають листя, щоб легше пережити морози. І людина не виняток. Втрата дому чи рідних, постійні переїзди та розлуки – величезний стрес. Реагуючи на нього, зазвичай людина використовує одну з трьох реакцій – «бий або біжи, або завмри». Вперше на реакцію «бий або біжи» звернув увагу американський фізіолог Волтер Кеннон. Він писав, що у момент небезпеки тіло мобілізується для зустрічі з загрозою. Якщо людина у момент зустрічі з небезпекою відчуває гнів та лють, вона буде діяти за планом «бий» і матиме багато енергії. Якщо виникає тривога і паніка, то спрацює план «біжи» і також буде багато енергії. У випадку «завмри» у людини може виникнути відчуття заніміння, втрати зв'язку з реальністю. Енергії не буде, натомість може з'явитися апатія. Важливо розуміти, що людина не обирає варіант реакції. Вони формуються впродовж життя і вмикаються автоматично, коли людина потрапляє у небезпеку. Але свої автоматичні реакції на стрес можна свідомо змінювати. Слід пам'ятати, що якщо людина переживає стрес довго, то завмирання і апатія можуть зашкодити психічному та фізичному здоров'ю. Знати – значить бути озброєним. Як стрес впливає на організм? Бути тривалий час у сильному стресі за відчуттями майже те ж, що й пробігти марафон. Виснажливо та складно. За виключенням того, що в марафоні після фінішу можна розслабитися, а під дією сильного стресу це зробити майже неможливо. Тіло та психіка знаходяться в тривалій напрузі, яка впливає на роботу всіх органів та систем. Основна мета стресу – мобілізація організму та реакція на виклики. Внаслідок цього людина може втратити апетит та сон, відчувати клубок у горлі, мати проблеми з диханням та розлади шлунку. Куди там їсти, якщо тобі треба рятуватися? В стані сильного стресу людина може бути агресивною, розгубленою, не помічати власних емоцій та фізичного стану, плакати та бути зацикленими на чомусь одному. Також під дією сильного стресу в людини спрацьовує катастрофічне мислення. Людина бачить своє майбутнє в негативному світлі. Її чекають лише проблеми, нічого хорошого більше не станеться, життя ніколи більше не повернеться до норми. Потрапивши на гачок стресу, людина може втрачати зв'язок зі світом та зливатися зі своїми думками і почуттями.
вона стає тим, що про себе думає. Зі сторони це може виглядати як відсторонення та уникаюча поведінка. В такі моменти важливо заземлити людину простими запитаннями, м'яко повернути її до реального життя. Якщо ви помітили, що знаходитеся під дією сильного стресу, і це впливає на якість вашого життя, обов'язково зверніться по допомогу до свого сімейного лікаря. Завертаючи стрес всередину себе словами «треба перетерпіти», ви шкодите собі ще більше. Чому не можна тримати все у собі? Війна – це такий час, коли усім треба триматися, а на вразливість накладене вето. Стримування почуттів іноді здається гарним способом витримати усе, що відбувається. На вимоги воєнного часу людина реагує власною мобілізованістю. Часом б'ється, часом відбігає або тікає на безпечну відстань. Чимало почуттів зараз залишаються всередині людини. Уявіть, які обсяги зусиль психіка витрачає на те, щоб знеболити всі ті рани, які завдає нам війна. Як витримувати ці щоденні новини? Маріуполь, Волноваха, Буча, тисячі загиблих людей. Мозок розуміє, що це правда, але в голові не вкладається. Тіло не здатне витримувати так багато болю, хочеться несвідомо його уникнути. Як можна бути нескінченно чутливим до такого горя? Залишається лише завмирати, втрачаючи здатність відчувати. Але коли людина втрачає чутливість, це погана новина. Постійне стримування емоцій та стресу призводить до розвитку хронічних захворювань та психічних порушень. Якщо вам вкрай погано, шукайте простір, де вас можуть почути та прийняти. Навколо точно є люди, яким ви небайдужі. А ще можна хоч на якийсь час дозволити собі переживати різні емоції. Побути слабким, розгубленим, засмученим, незібраним тощо. Не тримайте все в собі. Проживіть свої такі різні емоції, бо це невід'ємна частина нашого життя. Як зрозуміти, що мені потрібна допомога? Через виховання і брак знань люди звикли сприймати психіку як те, що не має значення. Тіло – так, адже зламану ногу видно одразу, зламану психіку – ні. Тож вкрай важливо вчасно це помітити і дати з цим раду. Один із автоматичних способів пережити кризу – це захисні механізми психіки. В нашому арсеналі їх кілька десятків. Наприклад, заперечувати складну подію чи відсторонюватися від неї. З якимись обставинами ми здатні впоратися, але до якихось психіка не готова. Травматичними стають ті досвіди, які прорвалися крізь захисти людини і завдали шкоди її картинці світу. Як зрозуміти, що я знаходжуся під дією травми та тривалого стресу? Проблеми зі сном та апетитом. Нестабільний емоційний стан. Ейфорія змінюється глибоким сумом. Відчуття емоційного болю. Життя минулим. Нав'язливі думки про травмуючу подію. Важливо допомогти собі та дати психіці правильні інструменти для боротьби зі стресом. Найперший фактор – це розмова. Висловити почуття та біль у безпечних умовах – це надати їм змісту. Важливим є створення рутини, яка наповнить внутрішній час діями. Наприклад, дбати про дім, засинати в один час, готувати їжу. Сон та харчування також мають значення. Адже це те, що дає нам калорії, а отже енергію. Не пропускайте прийоми їжі та намагайтеся відпочивати. Подбайте також про те, на що витрачаєте сили, які у вас з'являються. Це мають бути приємні та легкі речі, які вас наповнюють. І головне, якщо відчуваєте, що не справляєтеся, обов'язково зверніться по допомогу до спеціалістів. Терпіти емоційний біль шкідливо. Як підтримати себе? Практика вдячності. Ми знаємо, що найкращі ліки від стресу – це активність, перемикання, спорт, медитація, йога, дихальні вправи. Вони мають потужний заспокійливий ефект. Але в умовах війни більшість з них можуть бути недоступними для нас. У моменті це може навіть звучати як знущання. Мене просять зайнятися спортом, хоча в моєму місті немає світла, а на вулиці небезпечно. Але є дуже проста вправа, доступна у будь-яких обставинах і будь-кому. Дякувати. Дякувати собі і оточуючим.
Бути вдячним важливо. Навіть у момент небезпеки дякувати – це ніби впустити трохи сонячного світла у бомбосховище. У найбільшій темряві подяка підсвітить вам те хороше, що ви маєте у своєму житті, те, заради чого варто боротися, що варто відстоювати. Вчені з'ясували, що коли ми дякуємо, то переживаємо спектр різних позитивних почуттів. Те ж саме відбувається, коли ми приймаємо вдячність від інших людей. Тож проста звичка дякувати зробить життя набагато кращим. Ви можете почати з малого. Дякуйте собі щоранку. Пишіть вдячні записки рідним. Пишіть подяки людям, яким маєте за що подякувати. Користуйтеся вдячністю щоразу, коли відчуваєте знецінення свого життя. Це принесе вам багато позитивних емоцій. За що б ви хотіли подякувати собі чи світу просто зараз? Як підтримати людину в стресі? Два простих кроки. Важливо пам'ятати, що під дією стресу в людині вмикаються самообмеження. Вона може забувати про власний позитив, зациклюватися на негативних моментах, відчувати безсилля. Що в такій ситуації робити не варто? Змушувати людину виправдовуватися. Ти що, не розумієш, що робиш? Чому ти поводишся як дитина? Візьми себе в руки. Це може поглиблювати відчуття безпорадності та безсилля, адже здається, що всі навколо сильні та рішучі, і лише зі мною щось не так. Підштовхувати людину до порівнянь. Комусь важче, ніж тобі. У когось взагалі нічого немає. Це може отруювати та виснажувати людину, знецінювати її власний досвід. Що варто зробити? Бути дружнім до людини та проявити турботу. Спокійно та м'яко описати, що вона зараз переживає. Наприклад, як ти себе почуваєш? Зверни, будь ласка, увагу на те, що ти вже третій день нормально не їси. Обговоріть те, що вона може не помічати за собою під дією сильного стресу. Запропонувати реальну допомогу. Швидше за все на запитання «Як тобі допомогти?» людина відповість «Та ніяк, я дам собі раду». Розуміючи досвід та історію людини, зрозумійте, які в неї можуть бути потреби. Зробити чашку чаю, послухати її чи пригостити теплою їжею – це маленькі кроки, які дадуть людині відчуття, що вона не одна в цій ситуації. Увага та піклування – це те, що ніколи не втратить свою ціну у стосунках, а інколи може стати ресурсом для вас та тих, хто поряд. Не забувайте також бути добрим другом для себе у першу чергу. Тільки тоді ми матимемо сили допомагати іншим. Як залишатися психічно здоровими в умовах стресу? Уявіть своє здоров'я як заряд батареї. В умовах стресу він може швидко витрачатися. Тоді на допомогу приходять, наприклад, павербанки. Але й вони також швидко втрачають енергію. На низькому заряді більша частина систем мозку можуть обмежити свою роботу. Доступ до пам'яті, здатність критично мислити, помічати свою поведінку, здатність контролювати емоції. Якщо людина не зрозуміє вчасно, що вона працює на межі, це може призвести до емоційного та фізичного виснаження. Бути здоровим психічно – це здатність гнучко реагувати на виклики. Наприклад, розуміти, що якщо ви не поїсте, то можете стати роздратованими. Якщо ви не розповісте, що вас турбує, можете стати пригніченими. Розуміння цих процесів – це можливість підтримувати заряд батареї на достатньому рівні. В умовах війни енергія потрібна не лише для того, щоб бути супергероями, але й для того, щоб не впадати в пригнічені стани та не втрачати розум. Не забувайте про повноцінне харчування, сон, спілкування. Пийте воду і старайтеся тримати спину рівно. Це прості речі, які ми ігноруємо, але з них насправді починається наше здоров'я. Бережіть свої батарейки та психічне здоров'я. Обов'язково розкажіть про наш проєкт своїм друзям та близьким. Культура ментального здоров'я зараз важлива, як ніколи.